кача, поти сині, плине кача, поти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми. Жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. На моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Плине каша, поти сині, плине каша, поти сині, плине каша. Кача, поти сині, плине кача, поти сині. Шановні рідні та близькі, шановні односельчани, страшні звістки не полишають нашу громаду. До цього не можна звикнути. Це не можна сприйняти ні розумом, ні серцем. Трагічна новина прийшла в село Райгород. Війна забрала нашого життя, нашого жителя, і не виразити словами болю і скорботи, що ми переживаємо разом з близькими та рідними,
проважаючи в останню дорогу Бойчука Олександра Петровича 31 жовтня 76-го року народження. Наш захисник до останнього був вірний військовій присязі, стоячи на захисті територіальної цілісності та незалежності батьківщини, виявивши стійкість і мужність, Бойчук Олександр Петрович загинув 27 жовтня 2023 року біля села Роботине Вологівського району Запорізької області. Мітинг пам'яті Бойчука Олександра Петровича, що загинув в бою за Україну під час виконання військового обов'язку, вважається відкритим. Дав йому владу тут творити бої, я син людський, не будьте в цьому, вона не яка.